Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Рятувальники 19-ї державної пожежно-рятувальної частини допомогли деблокувати водія розбитої автівки ВАЗ-2112. ДТП сталося поблизу садового товариства «Сади-3». Водій врізався у дерево та отримав тілесні ушкодження. Пасажир загинув на місці. З'ясовуємо, у якому стані постраждалий. Живой, я ж говорю. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували постраждалого та тіло загиблого. На сьогодні в Миколаєві опалюються усі школи і дитячі садки міста у 20 з 22 навчальних закладах і в 21 з 24 лікарень. Про це повідомляє Миколаївська ТЕЦ. Опалення відновлено після вчорашньої аварії в житлових будинках та у дитячому садочку номер 2 і школі номер 3. Також відновлено асфальтове покриття після ремонтних робіт на Херсонському шосе. Департамент житлово-комунального господарства також повідомляє, поки не запущено 14 будинків. Наскільки є небезпечним бойовий стрес? Про це протягом 3 днів психологам, офіцерам, які працюють з особовим складом та членам родин військових, розповідатиме полковник у відставці капелан Роберт Хікс. Заняття відбувається на військовій кафедрі Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми зараз переходимо до того, що думати про посттравматичний синдром не тільки як про стрес, а як розлад. Але ми зараз більше говоримо про моральну травму. Полковник у відставці Військово-повітряних сил США капелан Роберт Хікс 32 роки свого життя віддав армії. Після університету був священником, потім пішов у капелани, сповідував резервістів. Після подій 11 вересня 2001 року, коли в результаті теракту вибухнули вежі-близнюки торговельного центру, вся армія США перейшла на військове положення. Тоді про бойовий стрес, каже Роберт Хікс, заговорили на державному рівні. Наша держава вже більше 10 років перебуває в стані війни. Це війна в Іраку, в Афганістані. Я не можу сказати, що у нас є відповіді на всі запитання. Але все ж таки це те, чому ми навчились. Цей посттравматичний синдром і питання інтеграції у мирне життя – це те, чому ми навчились за роки війни і чим ми хочемо поділитись. Роберт Хікс побував в різних містах України, військових частинах. У Миколаєві вже друге. Слухачами лекцій часто є психологи, які до цього працювали з цивільним населенням. Це схоже на те, що в Америці у нас відбувається, тому що це психологи, які навчились працювати в мирний час. У них немає досвіду, як працювати з військовими, як працювати з військовими травмами. Це те, з чим стикнулись ми. Тому у нас є вираз, що потрібно збудувати літак, який буде літати. І тому ми всі разом, і капелани, і психологи, намагаємось навчитись працювати як психологи саме у військовій ситуації. Першими, хто надає таку допомогу, і є капелани. Євген Мінін у 2015 році в якості капелана побував на передовій у районі Широкиного. То, що я на переводовий відділ. Те, що я бачив на передовій, солдат швидше довіряє капелану, в першу чергу капелану. Я навіть чув, як солдати говорили, нам нікого не потрібно, дайте просто капелана. Звичайно, капелану теж важко буває знайти спільну мову. Але при всіх труднощах солдат все ж таки йде з задоволенням саме до священника, як і до того, хто може дати пораду, допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми. У сучасній армії роль психологів виконують і офіцери, які працюють з персоналом. Це дуже серйозна тема. По-перше, вона відносно нова для нас. Ми користувалися шаблонами, так скажемо, ще колишньої радянської армії. До 14-го року, починаючи з 14-го року, ми почали запрошувати, проводити подібні заходи з запрошенням іноземних фахівців. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві відбувся Кубок України серед юніорів з греко-римської боротьби. Спортсмени зі всієї України змагались у 10 вагових категоріях – від 55 до 130 кілограмів. Категорії 72 кілограма. Рахмат, Фахім, Тарасюк, Дмитро. Готується візничанин. Приїхали 18 команд. Приїхало 18 команд, 162 учасника на цих змаганнях. Добрі. Багато майстрів спорту, міжнародників, кандидатів, перший розряд. Ці змагання носять характер відбору на Європу, на світ. Вік учасників – 15-17 років. Змагання тривали протягом 2 днів. У перший день – відбіркові двобої та півфінали. На другий день відбулись фінальні бої та бої за 3-4 місця. Приїхав брати участь у кубку. Це підготовчий етап до чемпіонату Європи світу. Тут дуже багато гарних суперників, з якими можна поборотись. Є гарні спортсмени, суперники, але ми пройшли добру підготовку, тренери нас підвели. Я сподіваюся, що все буде добре і буде золота медаль. Віталій Андрійович у своїй ваговій категорії 82 кілограми золото виборов. Миколаївці цього разу на п'єдестал пошани не підіймались. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Теми дня» присвячений 25-річному ювілею газети «Український Південь». Про те, як вплинула газета на самосвідомість жителів Півдня України. Чи має перспективи друковане видання, враховуючи розвиток інформаційних технологій? Ведучий програми Федір Бондар говоритиме з Юрієм Діденком, головним редактором газети «Український Південь». Телефон прямого ефіру 76 92 33, початок ефіру о 19:20. І докладніше про всі інші події сьогодні о 19:00. На все добре.